риторика Путіна, що країна частина ворожого Заходу, вона має між собою сенс. Тому що ми історично дійсно були більш пов'язані з Заходом, аніж з Росією. Російська проблема – це не просто російське питання, це одна з найбільших загроз для світу. Це загроза на рівні екології, пандемії, власне, російська загроза – це, тому розв'язати і придеться цілому світу. У нас вікно можливостей появилося, воно досить коротке, тому що міняти треба вже найближчим часом. Друзі, вітаю всіх. Це знову наш проєкт «Ukraine Now. Візія майбутнього». Мене звати Олександр Стародубцев, разом з Вікторією Козаченко. Ми працюємо в НАЗК і проводимо ці інтерв'ю. НАЗК – це орган влади, який з перших днів війни дуже активно працює по санкціях. Але ми також розуміємо, що вже прийшов час думати про те, що ми будемо робити після нашої перемоги. І там ми наразі переходимо до другої етапу наших інтерв'ю, ми більше хочемо сконцентруватись на аналізі помилок. Тому що очевидно, що багато помилок ми як суспільство, ми як влада зробили, через що відбулася ця абсолютно жахлива війна. Ми розуміємо, що перемога не буде завтра, ми віримо в наші Збройні Сили і віримо в те, що всі мають працювати на цю перемогу. От, але також знаємо, що потрібно думати і планувати вже зараз, що ми будемо робити, після того, як ми сподіваємось, ця перемога настане. Два слова скажу про наших партнерів. Ми робимо ці інтерв'ю за підтримки EUACI, антикорупційної ініціативи ЄС, а також нам допомагають дві чудові бізнес-школи, я вважаю, найкращих українських університетів, це бізнес-школа УКУ і Києво-Могилянська бізнес-школа. І зараз Віта представить нашого гостя. Так. Вітаю всіх. У нас сьогодні в гостях Ярослав Грицак, історик і професор Українського католицького університету. Вітаю, пане Ярославе. Вітаю вас. Я перед тим, як задати питання, скажу, що я є великою вашою фанаткою. Мені здається, я полюбила читати українських авторів, саме коли прочитала ваші книжки. Пані Вікторія, не творіть собі кумира. Це перша заповідь. Дякую дуже вам за добрі слова, але все одно, так, не творіть собі кумира. Прошу вас. Так. Але тим не менш, у вас чудова експертиза, насправді, надзвичайно глибока. І, власне, з чого ми і розпочнемо? А, як вже сказав Олександр, нас головною темою нашого спецпроекту другого етапу є уроки війни і робота з помилками. І нам здається, що якраз знання історії та і аналіз історії, аналіз минулих подій, він допомагає нам вивчати уроки і виправляти помилки та або хоча б передбачувати на майбутнє, намагатися наші дії. Що, на вашу думку, ми неправильно знаємо про історію наших стосунків з Росією? І що ми помилково сприймали в нашій історії, яка була там останні та 30 років? Чому вчить історія на сьогодні наших стосунків з Росією? І які уроки нам варто було б сьогодні засвоїти нарешті? Ну, перш за все, дякую за цю можливість з вами розмовляти. Я мусив би довго думати, але, знаєте, мушу відповідати тут, так, знаєте, зразу експромтом. Готові. Тобто моя ідея є, що, може, наша найбільша помилка була в тому, що ми думали, що без України Росія не може існувати, а вона існує. І навпаки, вона хоче назад Україну до себе. Це неминуче, якщо говорити з точки зору цього проєкту сучасно, тому що Путін як такий популістський правитель, він не популістом. Він, як всі популісти, хочуть, знаєте, повернутися назад, золоті часи, як казав Трамп, let's make America great again, то його тезу можемо повторити. І йому треба величі. І як хтось дуже добре сказав, що Росія з України – це Сполучені Штати Америки, а Росія без України – просто Канада. Отже, якщо Росія хоче відродити свій статус, а вона хоче, то без України тут не обійтись. І в цьому була наша помилка, тому що ми думали в 91-му році, що ми вийшли раз і назавжди. Цього не вийшло. Зараз маємо війну. Якщо це з точки історичної, я думаю, що одною з наших найбільш таких помилок, які ми свідомо чи несвідомо накидаємо, що ми дивимося на Україну в тіні Росії. Ми звикли дивитися на Україну в тіні Росії, вважаючи, що українська історія тісно пов'язана з російською історією. Моя теза як історика полягає в тому, що російський фактор української історії досить ранній фактор, досить пізній фактор. Воно каже, цей фактор останніх, може, 200, може, 300 років, залежно крахувати, але український фактор російської історії більш-менш починається з 18 століття. Інша справа, що це новітній фактор, тому ми про нього пам'ятаємо, бо це новіший фактор, але ми забуваємо, що до того часу Україна була частиною цього комунічного простору,
якщо би я міг цей простір просто окреслити, це простір Старої Європи. Я, може, нагадаю про такий факт, за що нагадаю, тому що він не був встановлений, що на це у одній з монографій такого німецького історика Рафеншпергера. Цей факт встановлений, він показав, що 75% всіх шлюбів дітей київських князів в давній Росії були шлюби на захід, в католицькі країни, а не в Візантію чи на схід. Воно кажучи, і Русь, і пізніше українські землі після Русі, вони були тісно пов'язані з європейським континентом. З того, що ми називаємо католицькою Русю, чи пізніше католицькою Європою, чи Західною Європою. От, і найбільше в нас в тому сенсі є вплив мало Речі Посполита. Вона відповідальна значною мірою не сама Річ Посполита, а сама культура Речі Посполитої за ту політичну культуру, яка зараз в Україні. Я сказав добре Ігор Шевченко, візантолог гарвардський, що коли йдеться мова про впливи Польщі, це не впливи Польщі. Це просто захід пройшов нас вдягнутий у польський одяг. І цей вплив тривав більш-менш до Другої світової війни, якщо брати Галичину, а до першої, якщо брати решту України. Просто кажучи, ми якось забували, що Україна – частина іншого простору. Цей простір є європейський простір, і тому, як би сказати, та риторика Путіна, що Україна – частина ворожого Заходу, вона має місцевий сенс. Тому що ми історично дійсно були більш пов'язані з Заходом, аніж з Росією. Пане Ярославе, це ж не перша спроба, коли ми намагаємось позбутись імперського впливу. Що нам традиційно заважає? Що історично ми робимо не так? Які ми припускаємо помилки? Мені тяжко, пане Олександре, говорити про помилки, знаєте. Я, може, скажу, почну щось іншого. Дивіться, я вважаю, що українці не тільки руйнували імперію, але й будували імперію. І, власне, це, як ви знаєте, така двозначність, перш за все, нам заважає. Тому що ми мусимо признатися, що перше покоління української старшини, козацької старшини активно будувало цю імперію, прикладало її шлях з своєї могутності, бо вважала цю імперію своєю. Згадаємо, які блискучі кар'єри зробили потомки козацької старшини в Петербурзі. А що, зрештою, Шевченко прийшли певні сони, коли прийшов своїх провітчизників. За підрахунками, приблизно підрахунками, які робили історики в середині 18 століття, добра половина всієї еліти Російської імперії – це були малолоси. Інша справа, чому це робили, тому що вони вважали, що вони прикладають, що наробить будують свою власну імперію. Можна кажуть, якщо мене порівняти, тут може найближче порівняння шотландців. Так само шотландці активно будували і Британську імперію, так і малороси, чи козацька старшина, і потомки активно будували Російську імперію. От, і українці дійсно починали як шотландці. Але сама історія полягає в тому, що українці починали як шотландці, кінчили як ірландці. Бо якби, скажімо, ірландці, головна мета цивілізації цієї Британії. Власне, показати, як сталася ця зміна, як українці з будівничої імперії перетворилися в вуників імперії, це, власне, якби той, це такий виклик в українській історії. Бо, знаєте, ми дуже часто приймаємо, думаємо в категоріях або-або, а в українській випадку це є і одне, і друге, і будували, і руйнували цю імперію. Чому не вдалося цей експеримент? Ну, з різних причин, тому що вони чином українці війшли в свою культуру і мали свою візію цієї імперії. От, і вони будували цю імперію, мовно кажучи, з європейськими зв'язками. Але ці європейські зв'язки не дуже посували би цю імперію, бо головна якби ідея козацької старшини була обмеження центральної влади. Мовно кажучи, це була імперія, де влада імператора мала би підлаштовуватися під певні закони, під певні правила. От цього ніколи не сталося, навпаки, імперія завжди була не завжди. Направду, всі спроби перетворити цю імперію самодержавну і парламентську ніколи не вдалося. Останні спроби були під час 55-57 року. От, і в тому ситуації українці, ну, якби не мали вибору. Тобто вибір завжди був, але, в принципі, вони шукали альтернативи. Альтернативна була ствідатися цієї імперії. В 10-му, перед війною, перед першою війною в Києві ходила така, такий анекдот, часто таке питання, чому нас досі не приєднає Британська імперія? Бо якщо ми приєдналися до Британської імперії, то ми б зараз були готові до незалежності. Бо в чому полягала саме якби проблема цієї Російської імперії? Вона мала різні проблеми, але проблема полягала в тому, що ця імперія не передбачала існування суспільства, організованого суспільства. Тому що будь-яке організоване суспільство з точки зору влади центральної піднімалося як загроза. В тому числі зорганізоване українське суспільство було як загроза, звідси репресії, такі всі інші. Тобто, як я скажу, що я не знаю, якщо українці зазнали поразки, то хто зазнав успіху
цьому проєкті. Я не знаю жодного уряду, жодного національного руху, який зазнав успіху. Ну, може, за винятком Польщі, яким удалося від'єднатися, можливо, трохи фінів. Але решта всі рухи, які були в історії російської на просторі Російської імперії, всі були слабкими. Саме тому, що там не було на що опертися, бо не існувало самого суспільства. Були піддані, але не громадяни. Будь-яка партія, яка існувала Російської імперії, була слабка, означає, що кадети були сильні, чи октябристи були сильні, навіть більшовики були винятково слабкі. От. Просто то були інші закони, що насправді в цій імперії допомагають, тільки перемагають той, хто ставить на грубу силу. І одна з причин, чому перемогли більшовики, а може центральна проблема, тому що більшовики не були аматорами терору. Вони до терору ставилися професійно, як революціонери, як Робеспєр. Якщо всі, там, Монака, чи армії, які там були, чи уряди, час до часу давалися до когось насильства чи погрому, все одно це було, Монака, як би так сказати, знаєте, любительське. Тобто це було стихійно, от, емоційно, а більшовики поставили терор на, мовно кажучи, промислову основу. Це був системний, ціловий, масштабний терор з визначенням вибивання певних груп, які становили найбільшу загрозу. Ну, словом, що скажу так, якщо можна так сказати. Якщо українці війшли в свою політичну культуру, і ця політична культура передбачала, мовно кажучи, існування концепції громадянства, громадян, то Російська імперія, тим більше в Радянському Союзі, місця на цю концепцію не було. І тому, як би сказав, це є причина. Чому не вдалося? Різні причини, але зараз історики все більше і більше говорять, що причини не полягали в слабкості цих рухів, тому що всі рухи були слабкі, без винятку. Знаєте, Ленін в 20-му році писав про слабкість більшовицького руху і те, що йому загрожує кінець, якщо не буде зміна, зокрема в Україні. Пам'ятаємо, що більшовики мали владу в великих містах і здовж залізниці. Все решта території полягала не Україні, не їм, а це були селяни, загони партизанські, махно і таке всі інше. Але про що тут йдеться? Що все більше і більше істориків вважають, що вона працювала полягала не так у внутрішніх слабкостях, а в зовнішніх обставинах. І я думаю, що головна обставина полягала в тому, що український рух чи українське питання було ізольоване. Воно не мало політичної підтримки. Тому що так сталося, що під час революції в певний момент український рух війшов в союз з німцями, бо це був один спосіб спастися від більшовиків. Це наклало на український рух початку германофільства. І тому, коли Німеччина програла в 18-му році, то Антанта вважала, що Україну треба покарати, тому що вона належить до німецького табору. Україна понесла оці монокулачу трати. Якби, знаєте, є такі порівняння національних рухів перед революцією Російської імперії, і це порівняння показує, що литовський рух був набагато старший з українським. Але тим не менше, литовці дістали державу, українці – ні. Чому? Ну, тому що випадку українського випадку, український рух був перший ізольований, германофільський, а по-друге, Україна була надто важлива територія, щоб легко так вона могла бути сама по собі. Тому що українське питання було прямо тісно з російським питанням. От, і тому, воно кажучи, його, ну, якби, Антанта не давала дозвіл на окреме розв'язання українського питання без згоди росіян чи поляків. Дуже просто кажучи. Український рух зазнав поразки у першій другій світовій війні, тому що він був ізольований, не мав політичної підтримки. Уявімо собі, щоб німці виграли війну в 18-му році, якщо ми виграли, я би майже певний, що українська держава утрималася. Ми б засадкували на 30-річчя української держави, скажімо, якісь там 110-річчя української держави. Тобто це злий жарт поганої геополітики, в якому опинилася Україна. І тут тим більше вважаю дуже важливо це підкреслити, що вперше тепер. За останні 100 років українське питання має геополітичну підтримку. Це вперше. Це феноменно для мене. Тобто я би, знову ж таки, дуже важливо мені сказати, я би не зводив це все до внутрішніх помилок українців. Я би, може, ті помилки називав тільки тоді, коли українці вирішили, що ви будете боротися самі по собі опором з власні сили. Тому що опором з власні сили до нічого не проводить. Історія показує, що всі питання розвивалися не виключно завдяки внутрішнім зусиллям, а обов'язково за зовнішньої підтримки. Я думаю, українське питання цьому не є виняток. Інша справа, чому українці опинилися в бідній Східній Європі, чому їм не дається від бідності, це вже інше питання. Бо це питання не державності, це питання чогось іншого, це питання реформ в цій державі. Але сам, щоб мати реформи, треба мати саму державу. Цього їм не вдавалося. Власне, ви згадали реформи і чому ми опинилися там, де ми опинилися, трохи про новітню історію. Та останні 30 років ми все-таки були статися незалежною державою, але ну мені здається, ми не можемо похвалитися тим, що ми стали суб'єктним гравцем на міжнародній арені, і ми дійсно не досягли там якихось
великих успіхів, наприклад, порівняно з іншими пострадянськими країнами. Як ви вважаєте, що тут нам завадило, можливо, постколоніальні пострадянські хвороби, які нас переслідували? Без сумніву, постколонізм ще не заважив. Тому що, знаєте, я весь час, мені коли розповідають про польські реформи, я собі завжди в результаті цих уяв собі була, наскільки польська солідарність в 1979 році, коли приходила, наскільки не була готова до цих реформ. Зокрема, мала ким реформувати. Бальцарович, знаєте, не просто десь винятково. Там опинився, пам'ятаємо, що Бальцарович, коли був молодий, був на програмі Фулбрайта в Америці під орудою ЗАГСа. Уявімо собі, чи хто-небудь українських радянських економістів міг бути на Фулбрайті на Америці, було просто виключено. Надзвичайно провінціалізовано. Все, що було розумне і активне в Радянському Союзі, мусило бути в Москві. В гіршому випадку в Ленінграді, але ніколи в Києві чи Мінську. І ця провінціалізація дуже жахлива, яка накладена на Україну, чисто показалася, бо якщо так реально подивитися, в 91-му році не було ким робити реформи. Я не мала уяви, що такі реформи, знаєте, як це робити. Можливо, там було один-два економіста, це знато мало дотворення цієї атмосфери. Мовно кажучи, чому полягає якби особливість колоніальної еліти? Колоніальна еліта виконує рішення, але не приймає рішення, тому що рішення приймаються десь в центрі. Коли в 91-му році ця постколоніальна еліта опинилася в державі, знаєте, вона не вміла приймати рішення, вона мусила виконувати рішення. Це Кравчук дуже гарно писує своїх спогадах. Тому в 91-му році Україна не мала, як би сказати, чим робити цю реформу. Я думаю, що головне завдання України в 91-му році еліти було втримати цю незалежність. От про ту загрозу, яка існувала, зокрема російську загрозу, і це вдалося. А питання реформ пішло значно більше, мені здається, коли почала виникати, коли Україна зникла ця провінційність, коли Україна почала включатися глобальні стосунки, коли вже відкриватися. І головне, коли появилося перше покоління таких реформаторів, як ви. От знаєте, Павло Олександр, знаєте, цей факт Фукуями, ці, знаєте, стажування такі, всі інші, це відкрило Україну. Тобто моє, я так і прихильником таких стадій. Навряд чи можна було б робити реформи на 101-му році, не було як, бо треба було пройти певні стадії. Але ці реформи можна було починати вже в 2000-х роках, зокрема за час Ющенка вже можна було робити. Скажімо, тут вже дійсно можна ставити претензії. Претензії, зокрема, персонально до Ющенка, знаєте, бо він мав би робити реформи, на нього була велика надія, він був все-таки економістом. Він цього не робив. Я думаю, що одна з тих причин, яку ми не можемо реформи, є дві причини, можна сказати. Так, перш за все, ми надто відволікаємося на Росію. Росія нас надто відволікає від цих реформ, тому що тяжко робити реформи, коли є небезпека. Ну, скажемо, що тяжко, але треба все одно, але тяжко. Тобто це відволікає нас. А друге, мені здається, те, що український рух традиційно в 19 столітті не був наснований на реформах. Український рух був основне питання, як захистити власну ідентичність, мови, таке і все інше. Якщо дивитися на такі, знаєте, господарські економічні дискурси, українському руху його майже немає. Може, за винятком Франка, може, за винятком першого покоління націонал-комуністів. От, і там Волобуєва чи інше. Дійсно, знаєте, де ці люди вміли думати в категоріях економічних. Український рух думав в категоріях літературних. Звичайно, що наші всі, більшість наших лідерів – це поети, письменники, літературні критики. От, і це те, що Липинський назвав літературна Україна. Тобто їх імідж України, знаєте, це мовно такий вищий садок Вишневі коло хати. Майже селянське суспільство, іделія, таке всі інші, модернізаційного дискурсу там дуже не було. І це, зокрема, якось відображає певні реалії, бо як писав дуже Орест Септельний, що ще напередодні революції 17-го року в Україні виникла дуже така небезпечна дихотомія. Все, що було українське, було не модерне, а все, що було модерне, було не українське. Власне, це поєднання українськості і модерності, особливо в економічному питанні, знаєте, цього дуже сильно бракувало. Це тільки наросло в останні 20-30 років, причому дуже важливо було, що мені здається, я не сприймів це, як, знаєте, якийсь там звинувачення чи навпаки комплімент. Дуже важливо, це, мовно кажучи, це струмень думання економічного було дуже важливо, коли в український рух йшли інші категорії. Не тільки письменники, поети, літературознавці, але, скажімо, ці середовища, які, ну, думати економічно, і, власне, це не є україномовні середовища, це російськомовні середовища. Учасно, російськомовні єврейські середовища, знаєте, вони внесли цей струн. Ну, але вже так, якщо говорити про, вибачте, дуже довго говорю, але я інакше не знаю, як пояснити, бо чим складніше питання, тим вимагає довше обговорення. І була ще третя причина, вже не тільки дискусивна, а третя причина полягала в тому, що Україні ніколи не вдалося ключового питання.
А для мене це ключове питання – це політична реформа, в першу чергу, за реформа судової системи. От, ми дуже близько підійшли до цього, але так і нікого не вдалося. Можливо, якби не війна, то вдалося, але з другого боку, знаєте, зараз якби війна саме створює цю потребу. Тому що ми розуміємо, що одна з умов нашої перемоги – це є продовження дуже радикальних реформ, чи завершення радикальних реформ. Без цієї реформи Кліню вряд чи дасться перемогти. Я дуже маю надію, що коли Кліню буде надавати допомогу, а напевно буде давати допомогу, то чи допомогу не буде давати просто так, а взамін за політичну реформу. Ключовою цих політичних реформ є судова реформа. Завжди це повторюю, що без судової реформи, судова реформа – це та голка кущея, не зламавши яку, ми не подолаємо головні проблеми України, в тому числі проблеми бідності. Можна кажучи так сказати, я вважаю, що все це історично є. Ці всі речі, причини, якісь головні історичні причини, і колоніальність, і колоніальний стан провінційної еліти, і наша зацикленість нашої української національної ідеї на літературні процеси, на мови, такі всі, що на філологію, от, і наше навміння зробити цю реформу чи набажання, все це є історія. Це все пов'язано з минулим. І тому я вважаю, і це весь час це повторюю, що для нас стратегічним рішенням через зв'язку є подолати минуле. Лишити це минуле назад. Я думаю, що Україна багато цього що зробила, але, на жаль, недостатньо це зробила. І зараз війна – це, звичайно, катастрофа, але вона створює нагоду, щоб це минуле нарешті подолати. Але, зрештою, поживемо, побачимо. Головне зараз – перемогти. Але я думаю, що перемога обов'язково буде пов'язана з завершенням. Перемога буде стати не тільки перемога на фронті, але й завершення тих реформ, які доконче потрібно для функціонування країни, для перетворення в те, що я би називав такого центроєвропейського тигра. Пане Ярославе, ми насправді багато ж говоримо з гостями про пріоритети для України. І тут, коли говоримо про судову реформу, я би її так ширше брав, не тільки судову, а там всю реформу правоохоронної системи, бо там і прокуратура, і МВС, і там багато цих всіх органів. От, включаючи багато всього антикорупційного, до чого ми там маємо пряме відношення. От, там є ще дуже важлива, з нашої точки зору, реформа державної служби. От, тому що одна справа – справедливість, да, в суспільстві, а інша справа – інститути. От, це теж от ми говорили з професором Макфолом, який зараз великий друг України, допомагає по санкціях. Він теж постійно вагався, що важливіше – справедливість чи інститути. От, бо ці всі інституціоналісти в Стенфорді, вони, знаєте, такі дуже за інститути. В мене питання таке. А можна от взагалі, якщо брати не Україну, а загалом всю історію та там всього світу, який приклад зараз найближчий до нас? Що повивчати би прискіпливо для того, щоб спробувати спрогнозувати, що нас чекає далі? Та? От, який конфлікт можна там найбільш до нас близький з того, що відбувається у нас зараз в Росії? Я знову мусив би довго думати, пане Олександр, знаєте, бо історія складна штука і одним порівнянням не обійдеться. Очевидно, найближче, що спадає на враження, думку, це Ізраїль. Зокрема, тому що єврейське питання, ізраїльське питання – також таке важливе політично-українське питання. І Палестина, як Україна, стоїть на зоні великого політичного пограниччя, і те, що відбувається в цих нібито невеличких територіях, бо Україна і Палестина є великі території, має вплив на політичну ситуацію. За це і місцевому населенню придеться розплачуватися, бо вони живуть на цьому дуже вразливому пограниччі. І я думаю, що з цього пограниччя ми швидко не вийдемо. Ми повинні бути готові, що ситуація, навіть якщо ми переможемо ці війні, ми не то, що навіть ми переможемо, все одно навряд чи ми позбудемося загрози. Через 20, 30, 50 років ми завжди будемо мати готові до цієї загрози. І тут в тому випадку Ізраїль є дуже до нас схожий. Але друга приклад, який мені приходить до голови, це є Польща. Тому що все-таки історично ми ближче до Польщі, ніж до Росії. Знаєте, я думаю, цей польський досвід, зокрема, польський досвід кінця 80-х років для нас мав би бути дуже важливим. Зокрема, може таке навіть питання, знаєте, що мені приходить до голови. Польща мала величезні борги, Україна мала величезні борги. Як з цим питанням робити? Як це говориться? Знаєте, формування цього покоління, тих реформаторів. Ну, що це робиться? Бо це робиться вже починаючи 14-14 року. Тобто я не думаю, що навряд чи є якийсь один зразок. Напевно, має бути декілька зразків. Єдине, що я розумію, тут можу сказати, що Україна не може повторити приклад Сінгапуру. От контрприклад. Говорю про успішні приклади, не успішні. Росія для мене є прикладом того. Росія – це антиприклад.
Але, скажімо, коли говоримо, приклад, Лі Кван Ю, на якого можемо покликатися, знаєте, він такий наш герой для багатьох реформаторів. Він є героєм, але треба розуміти, що Лі Кван Ю проводив модернізацію Сінгапуру дуже авторитарним способом. От, знаєте, він може більше був схожим на Януковича, ніж на Зеленського чи на Порошенка. От, і це дуже таке дає такий, знаєте, спосіб для багатьох авторитарних правителів, що, мовляв, Лі Кван Ю для них зразком, що можна питати, що зробив Лі Кван Ю. І я до тої думки схиляюся, що ця теза про авторитарних модернізаторів чи модернізацію авторитарного, вона не є, вона помилкова теза, вона не діє, буде діти для України. Тому що, як сказав, хтось не пам'ятає зараз, це легко знайти в інтернеті, хтось американський професорів гарвардський сказав, що Лі Кван Ю радше виняток, ніж правило. Що на кожного, бо дійсно, Лі Кван Ю дійсно винятком, він такого обдарована людина, знаєте, політичний майже геній, як міг маневрувати. Крім того, пам'ятаємо, він кінчив найкращий університет, потім ще в дорослому вчився в Оксфорд, в дорослому віці ще вчився в Гарварді, в школі Кеннеді. Тобто це дійсно, знаєте, виняток. Бо направили таке, що на кожного одного Лі Кван Ю припадає 100 мабуту. Пам'ятаєте, це правитель Загіру, який довів країну до 30 років правління, довів до повного економічного занепаду. Тобто для України не пасує спосіб проведення реформ авторитарним методом. Насадження зверху. Тому що, ну, перш за все, треба мати іншу, як би сказати, атмосферу моральну. Чи то, що нас кажуть, любить менталітет, тому що, не забуваємо, Сінгапур все-таки це є конфуціанська країна з конфуціанською етикою, де правителя старшого там, батька чи старшого брата, чи правителя приймають майже безумовно, Україна не є конфуціанською. А по-друге, в нас авторитарна модель не діє, декілька раз спробували, не діє, знаєте. Тому я думаю, що все-таки в тому випадку ми ближче до польського випадку. Тому що польське приклад показує, знаєте, як це громадянське спільство організоване, висилає свій десант до влади, приходить до влади, висилає свій десант і міняє цю країну. Ну, зрештою, знаєте, є той останній приклад, який ви зараз наводжу, він же є хрестоматійний приклад із книжки Ретана де Сото «Загадка капіталу», чому капіталізм тріумфує в одних країнах і не тріумфує в інших. Він робить ці книжці таке порівняння несподівано. Він порівнює країну часів Кучми з Америкою, з Штатів Америки, початку 19 століття. Каже, це ті самі країни, того самого типу. Країни, які щойно молоді, повстали, країни периферійні, слабкі. От, мимо того, що ми сівляємо про англосаксонський світ, Америка не була англосаксонським світом, тому що там було безправ'я. Зокрема, пам'ятаємо вестерн, це про Америку, де, знаєте, де працює кулак і кольт. І, власне, показує, як Америка стала чим вона зараз є в результаті радикальних реформ, які зробила група нової еліти, яка прийшла до влади в кінці 19 століття. Він говорить про це дуже важливо тим самим способом, що якщо українці чи інші люди мають щось вчитися в Заходу чи Америки, саме це, що має прийти до влади ця еліта, яка готова робити реформи при підтримці самого суспільства, коли в суспільстві є, власне, появилася велика група людей, яких це реформ. Не то, що хочу, розумію, що мене конче потрібно. Тобто, можна так сказати, в кінці, після того мого довгого монологу, вибачте, що так довго кажу, для мене все-таки ближче приклади Ізраїля, Польщі, чи Штатів Америки, аніж Росії, Китаю чи Сінгапуру. Тобто, що яка це проста формула? Формула така, що в результаті змін чи революцій в Україні до влади приходить новий політичний клас, сформований переважно з молодих людей середнього класу, і цей клас має політичну волю і мужність дуже швидко реформувати країну, зокрема проводячи радикальні реформи в ключових галузях. А це ті галузі, про які ми з вами говоримо. Це те, що називають судової реформи, те, що називаєте реформи дуже дарного правління. Я думаю, що ми говоримо про ті самі речі, які писані різним способом. Але ця реформа є ключова. Тобто вся ідея така, що не можна бути економічна реформа без політичної реформи. Тому що багатство полягає про цьому визнані ініціативи для суспільного. Підприємницьку. А щоб це визвалося, треба, щоб була захищена ця ініціатива, зокрема, право приватна власність. А щоб ця приватна власність була захищена, повинно, очевидно, бути існувати відповідний політичний клімат цієї країни. Те, що сталося в Америці на кінці 19 століття. Це, може, така головна ця формула того, що я хотів би сказати порівняння України з іншими країнами. Ярослава, я тут стану на тонкий лід, але все ж таки уточню. Просто те, що ви говорите про нових молодих людей середнього класу, нова еліта, яка має прийти, це ж майже те, що відбулося на останніх президентських виборах, бо «Слуга народу» це ж якраз і був, по суті, протест. Я з вами згідний.
Що? Я просто вважаю, я це сказав, я вважаю, що це є, як би сказати, знаєте, як американці скажуть, цей фейк, так, цей фейк, це ще, цей фальстарт, цей фальстарт, це не та ще еліта, вона вдає, що це еліта, знаєте, вона похожа на цю еліту, але, знаєте, кажуть, англійці, fake it until you make it. Тому що вважаю, що обставини війни все-таки навіть цю еліту змушують вести себе інакше. Бачу, як трансформувався Зеленський з початком війни, яка в нього тепер ще риторика і таке всі інше. Я вважаю, що, знаєте, очевидно, що вони пропускають, що не будуть це робити, можуть це робити, тому що вона їх це заставляє. Тільки не знаю, чи не можуть це робити. Це питання, ми хочемо іншу дискусію, бо ви самі це знаєте, бо здається, так мені здається, виглядає, я це виглядає мені з Львова, я далеко засід Києва, тому що війна і ковід, і не має достатньо інформації, але виглядає мені, що ця група, яка засідає при владі, не хоче співпрацювати з експертами, вона вважає, що вона самодостатня, вона розуміє по-своєму, що треба робити, і знаєте, Лугано це показує. Я думаю, що одна з небезпек, які пов'язані з перемогою в цій війні, це те, що ми маємо, будемо мати нову спілку з авторитаризмом. Причому авторитаризм може м'якого, навіть приємного, воно кажуть, зеленого. Так приблизно, як Порошенко був солодкий авторитаризм, а тим інакше авторитаризм. То я просто боюся, що знову будуть не проведення реформ, а вдавання реформ. І навіть в тому сенсі fake it until you make it має для України має цікавіше значення, тому що вважаю, що таки має пройти та група реформаторів, яка дійсно має міняти країну, не вдаючи, а дійсно знаючи, що вона робить, і дійсно робити цю реформу. Чи це станеться, я не знаю, а це дуже залежить від того, як скінчиться війна, і, зокрема, дуже важливо для мене. Ну, це може банально, що чи зможе з цієї війни вийти якийсь новий політичний проект чи проект. Власне, такого характеру, бо мені здається, що одна з найбільших проблем, що втрата України була те, що з Майдану нічого не вийшло, ні в політичну практику. По суті, всі політичні лідери, які вийшли з Майдану, інтегрувалися в стрій партії замість якусь нову партію. І тут для мене дуже точка, в якій Україна вийде з неї, дуже важлива. Але говорячи про це все, як історик, мушу сказати щось, що може не буде популярним зараз і сподобається, напевно, вам. Ми ще зараз живемо в парадигмі України 2014 року. Тому ті парадигми, коли зміни неминучі, конечні і потрібні, і можливі. Я просто боюся, і це мій страх, що чим довше буде прокинутися війна, продовжиться війна, тим більше ця парадигма може втрачатися. Тому що Україні просто придеться не реформуватися, а виживати. І тоді Україна впинеться ще далі від цієї мети, яка була. Вона каже, це не буде там парадигма України 2014, це Україна парадигма 2023 чи 2024 року. От цього я боюся найбільше, тому я вважаю, що все-таки в нас вікно можливостей появилося, воно досить коротке. Тому що міняти треба вже найближчим часом. Інакше час. Зараз так, в мене є враження, я можу помилятися, що зараз час починає грати проти України, а не за Україну. Я б тут, мабуть, хотіла повернутися назад до Росії, тому що насправді вони впливають на те, скільки в нас є часу. І от зважаючи на їх історію, як ви вважаєте, як історія Росії мала б завершитися, і чи можемо ми щось зі свого боку зробити, щоб пришвидшити розпад імперії? Як там існувати з Росією, тому що вони нікуди не подінуться? Бачите, я вважаю, що проблема Росії не є тільки в імперії. Імперія в Росії, знаєте, імперії є різні, надто широкий термін, щоб означити, яку, знаєте, яку незначну злочин, значне добро. Пам'ятаємо, що до 20-го століття імперії – це було ще правило, єдиний спосіб, чи головний спосіб організації будь-якої держави. І, знаєте, в тому сенсі пам'ятаємо, що була Британська імперія, була Індійська імперія, Ломоногорська імперія, Російська імперія – це дві різні імперії, знаєте. Все-таки Британія дала свою політичну культуру тим народам, які від неї, знаєте, залежали. Сполучені Штати Америки – це також породження Британської імперії. І Захід, значною мірі, це породження британської політичної культури, з ідеї парламентаризму, партії, такі всі інші. Тому імперії були дуже різні. Проблема з Росією не полягає те, що вона була імперія, в тому числі, що вона мала іншу політичну культуру, де немає різниці, чи це є цар, імператор, генсек чи президент. Бо та модель означає, що влада є абсолютно самодержавна. Опозиція майже не існує, критика неможлива, за критику карають, часом державно карають. Громадяни існують таких, навіть якщо на папері вони кажуть, що вони є суспільство, що вони є громадяни, вони не є громадяни, піддані. Суспільство дуже слабке, атомізоване, таке всі інше. Оце є Російська імперія.
От і як би сказати, в таких ситуаціях такого треку, як є Російська імперія, про що я говорю, поява самодержавця, регулярна поява самодержавця, чи то Сталіна, чи то Путіна, чи Олександра Третього, знаєте, вона майже запрограмована наперед. От і в тому сенсі Росія не має доброго сценарію. Як казав Дмитро Колищин Чижевський, що Росія, історія Росії це суцільне божевільне з короткими просвітленими інтервалами. І проблема є те, що ці короткі інтервали тривають дуже коротко, ці всі реформи. Чолсан перший, Чолсан другий, чи навіть Горбачов. І кінчаються вони щось більшим таким, знаєте, періодом реакції, як от зараз маємо Путіна. От. І це називається російський маятник. Питання, як зупинити цей російський маятник. Як, навіть якщо припустимо, що Росія програє війну, як зробити так, щоб не тільки, щоб за 20 років не вився певний Путін, і щоб ця самодержавна система себе не відтворила. Оце є ключове. Для цього треба робити стратегічні реформи, стаційні реформи, те, що каже пан Олександр, чи Макфолд каже про це. Цих реформ поки що не видно, не видно, що буде робити. Росія не має що робити, хіба щоб робити це під зовнішнім впливом, під зовнішню диктовку, що називається, має взамін за санкції. От, і то Україна має що сказати. Знаєте, це поки що це все ділення шкіри на вбитого медведя. Але те, що ми маємо зрозуміти, Україна має добрий сценарій. Вона має добрі сценарії. Можна різниця між добрими і гіршими сценаріями, але це перше позитивні сценарії. Проблема Росії, що Росії немає жодного доброго сценарію перед собою. Я декілька тижнів тому зустрічався з Нєжленом, який є, знаєте, опонент Путіна, колишній російський олігарх, тим вдався втекти з Росії. Він разом працював з Ходорковським. Не вже не особистим ворогом Путіна, він і так і вважає, веде з ним війну, зокрема, допомагає Україні. Але він сказав мені, знаєте, таку фразу, він сказав, який зараз не коротший анекдот російський. Це називається російське будущее. Росії нема доброго майбутнього. Це дуже важливо. І тому зараз буде, як би сказати, конкуренція між тими різними варіантами поганої Росії, яка, мовно кажучи, менш чи більш загрозлива буде для самої України. Ми не виключаємо того, що розпад Росії може мати поганий вплив на Україну, тому що ми не знаємо, хто буде ці, знаєте, нові князьки, відсіби ж це буде Кадиров, так, зі зброєю, і що він може собі, знаєте, дозволити. От, тому, якби на мене, ідеальні варіанти те, що Росія залишається, але залишається в кордонах, які вона зараз має, і робить, якщо не сама, то під диктовку структурні реформи, політичні реформи. Ті самі, що Україна, хоча просто єдине, що Україна вже далеко зайшла в цю реформу, Росія ще не починала ці реформи. Але, як на мене, я говорю про, знаєте, це 3D, я це називаю. Перш за все, це треба демілітаризація Росії. Тобто, це має бути такі реформи, які би дозволили уникнути в майбутньому ситуації, коли доля всього світу, ядерна кнопка, червона кнопка залежить від волі одної людини, причому не цілком нормальної людини, яким є Путін. Друге, я вважаю, що дуже важливо є диверсифікація Росії, а це означає, що Росія раз назавжди має позбутися своїх амбіцій бути великою Русю, а не Росією. Тобто Русь, яка обіймає також і Білорусію, і Україну, і Молдавію, і Осетію, Абхазію, всі інші ці території, Трансністрію. От, і Росія має стати нормальною країною, так стала нормально Німеччина, чи Франція, чи інші країни. Ну і третє для мене дуже важливо – це децентралізація Росії і федералізація Росії. Росія має стати федералізацією не на папері, а дійсності. Це означає, що багатьом тим автономним краєм чи окраїнам Росії має бути надані дуже широкі права. Аж до права виходу з Росії, чи, скажімо, якийсь м'якший варіант федеративний план. Притворення всієї федерації, де ці країни будуть мати дуже швидкі повноваження, як Сполучені Штати Америки, Сполучені Штати Росії. Це все системні реформи. Чи не станеться, я не знаю. Але дуже багато залежить від того, що ми будемо вимагати від Росії в тому випадку, коли ми переможемо. Чи наш голос буде чутний, чи Захід буде на цей голос поставати. Тому що не є секрет, що зараз російська проблема – це не просто російське питання, це одна з найбільш загроз для світу. Це загроза на рівні екології. Навіть чи інших загроз, от пандемії, власне, російська загроза це, тому розв'язати і продається цілому світу. Пане Ярославе, спробую задати складне питання. А це було ще про легкі питання, так? Вибачте. Так, вибачте, в нас час такий, простих в нас немає. Але мені здається, це прям зовсім
складне, а може бути там некомфортним. Ми розуміємо, що підручники з історії, особливо шкільні підручники з історії, це, назвемо це, інструмент державної комунікації, щоб не називати це пропагандою. Ми розуміємо, що ці підручники переписують переможці, да, і не завжди в підручниках історії написано те, що насправді відбувалось. І у нас з Росією, я так розумію, що від радянських часів, коли це було просто два братніх народи, підручники змінились до наративу, що да, в нас є там спільна історія, от, але ми різні народи, різні країни, побачимо, що там буде в майбутньому. Зараз ми розуміємо, що це стратегічний враг, опонент. Да? Зараз стратегічний враг, але і надалі це не може бути великий стратегічний друг. Да? Це такий складний сусід на складному кордоні. Що треба робити з підручниками історії? Як ви взагалі відноситесь до переписування історії, до зміни назв вулиць, зносу пам'ятників? От що ви про це все думаєте? Пане Олександре, це різні питання. Дякую за це питання. Питання дійсно складне, це питання різні, бо одне питання переписання підручників, друге перейменування вулиць. Я не вважаю, що це є питання між собою. Вони пов'язані, але це є питання різні. Перейменувати вулиці треба, зносити монументи треба, по сумніву. Тут немає, бо це деколонізація. Я цей процес вітаю, і знаєте, тут можуть говорити про певні там, знаєте, дотягнення, індорціональні частини цього процесу, але в принципі це є добрий статичний процес, він і правильний. Тільки, що я дуже боюся, все це повторюю, що ми дуже часто саме цим процесом вважаємо, що ми робимо достатню роботу, що це нам дозволяє відійти від Росії. Я кажу інакше, це робота необхідна, але недостатня. Тому що насправді йдеться про щось інше, йдеться про знову про ті самі реформи, про які ми говоримо, про політичні глибокі реформи. У нас є враження, що міняючи історію, ми одночасно робимо, міняємо політику. Ні. Політичні реформи мають називати, бо є автономні, вони мають йти окремо, чи навіть, може, головніше, ніж є. Тому для мене, знаєте, завжди питання гуманітарні, питання мови, питання історичної пам'яті, вони важливі, вони питання другорядні. А вони питання другорядні. Для мене першорядні є питання політичної і політичних реформ. Тому для мене, якщо би хтось, якщо би я був автором підручників, чи, скажімо так, чи щось я би впливав на це, я стараюся це впливати. Тепер за все, я вважаю, що переписати історію треба, і це не мене уче, і це не тому, що це, знаєте, історія – це якась там, знаєте, мовна служанка політики, яка міняється щоразу з новим політичним режимом, щоб обслуговувати. Ні, я вважаю, що просто історія – це є та історія, яка в школах, яка є публічна історія. Це спосіб відповісти на найбільш нагальні питання сучасності, вживаючи історію, історичних прикладів, з минулого. Мені здається, що зараз головне завдання України, українські підручники, це вміти писати, відписати Україну з російського контексту і вписати Україну в інший контекст, ширший контекст. Очевидно, для багатьох із нас цей контекст був європейський, ми це робили в 90-х роках. Але я вважаю, що цей контекст є добрий, але знову достатній, тому що вважаю, що він треба вписати в глобальний контекст. Бачите, Україна частина глобальних процесів. Не є глобально зараз, держави тут нема що говорити. Знову ж таки, повторюєте, що те, що робиться в Україні, має сильний вплив, має ще на кожну точку світу. Недавно, вчора я розмовляв з австралійцями, які мені просто казали, що навіть для них перемога Росії, боронь Боже, цього не станеться, але перемога Росії на Україну би мала дуже поважні наслідки для австралійців, тому що розв'язували китайців. Їхній спенсійській політиці, і Австралія чує себе не цілком певно. Але ми бачимо, немає зараз жодної такої точки в світі, на яку би не впливало те, що робиться зараз Україна. Україна дуже глобальна ціль. Тому треба писати цю глобальну історію. А писати глобальну історію – це те, щоб допомагати мислити нам стратегічно. Тому що в чому проблема політики? Я це зараз повторюю. Політика, проблема політики – те, що політики думають тепер і зараз. Ми кажемо, дають каденції до каденції. Вони за це гроші дістають, за цим виходить цей успіх. А мислення до каденції не є статичним мислення, це питання тактичне. А питання проблеми, які стоять перед країною, вимагають статичного розв'язання, статичного розв'язку. Це питання не на 5-10, а на 50, на 100 і на більше. А тут, щоб було статичне мислення, воно обов'язково мусить мати мислення історичне. Стратегія неможлива без звернення до історії. Це дуже важливо. Бо історія – це репозиторій, це, знаєте, підказок. Як мисти стратегічно. І тут для мене дуже важливо є, щоб ми зрозуміли, в чому полягають проблеми України, що нам заважає робити цю реформу. Знаєте, для мене, власне, це пов'язання з Заходом, що означає західна політична культура, скажімо, щоб студент, якщо
наші школярі вчать козацтво, що вони сприймали тільки козацтво, знаєте, як боротьба за національний визволення чи національну волю, а також як козацтво носій певної політичної культури, яка нас робить близьким до Заходу і робить нас подібним до Росії. Отакі речі, знаєте, це мені дуже важливо. Я вважаю, що той крок, який зробило Міністерство освіти останні роки, а це ліквідація поділу української і світової історії, є дуже позитивний крок. Тепер тільки лишилося вписати цю Україну, цю глобальний контекст. Ну, про це моя книжка є, знаєте, цю глобальну історію спеціально це робив. Я не кажу, що я першопроходцем, але принаймні зібрав все, що можна, щоб показати, що це має означати. Я зараз працюю з статтєвництвом порталу, який видав мою книжку, і це, власне, видавництво, видавниця, директорка, пані Олена Хрігін, вона мислить так само, вона і бізнесменка, вона і бізнес-вумен, верніше, бізнес-лейді, і вона весь час то має ту саму ідею, що якщо реформувати країну, ми мусимо по-інакше говорити про історію, зокрема, говорити про проблеми економічні і політичні, що в нас, по суті, немає в наших підручниках історії. І тому дуже важливо, що ми зробили. До цієї історії, яку я написав, глобальну історію, нас запросили групу вчителів і методистів, які переписали кожен період української історії відповідно цієї потреби, глобальні, знаєте, писано таке. Це ще не підручники, але це вже посібники, але принаймні цей ключ, як ми можемо говорити про цю історію, знаєте, дуже важливо. Тобто бачити себе частиною глобального світу, показати, як Україна є дуже важливою частиною глобального світу, оскільки багато задач від цього, знаєте. От, така моя собі уява про підручники. Я говорю вже про зміст, про форму, знаєте, як це подавати, бо форма – це інше питання. Очевидно, що у нас підручники забагато тексту, замало завдань, замало ілюстрацій, таке все інше, але самі зміст такий має бути. І зміст для мене оцей ключовий. Ми повинні вписати Україну в глобальну історію і зробити глобальну історію частину української історії. Це дуже важливо. От для цього має дуже сильне переписування історії. Ну, скажімо, от ілюстрації, щоб зрозуміти, про що йдеться. Знаєте, от, скажімо, для нас княгиня Ольга є одною з героїн української історії. Так, але з другого боку, що ми подивимося, ну, це, звичайно, сцена швидше всього легендарна, видумана про помсту племені деревлян, які вбили чоловіка, знаєте. Але це є, пам'ятаєте цю історію, вона дуже бурхлива історія. Колись я недавно наткнувся на питання якомусь з таких сайтів, де ставить питання історичні, там було питання, хто був найжорстокішою правителькою в історії світу. І я був дуже здивований, коли сказали, що це була княгиня Ольга, судячи з того, як вона знищила цих деревлян і їхню столицю. Але факт залишається фактом. Що приклад княгині показує? Приклад княгині показує абсолютне насильство, нічим не обмежене насильство. От, тобто за одного князя можна було винищити цілий народ, ціле племя. Чому це дуже важливо? Тому що історик чи дитина мав стати питання, а чи можна врегулювати ці стосунки? Як зробити так, щоб вбивство князя не викликало таких масштабів, майже до геноцидних масштабів? Що це має бути? Бо це питання стоїть про політичну культуру. Вони кажуть, ну знаєте, з цієї точки ми дивимося на руську правду. Що є руська правда? Руська правда – це спроба обмеження насильства. Тому що вважається, що за вбивство князя можна не нищити ціле племя, а заплатити якусь повну суму грошей. Це дуже важливо, навіть ця нормалізація. Бо що дуже важливо нас розуміти? Що ключова проблема в історії світової є обмеження насильства. Тільки які держави успішні економічно і всі інші, які можуть обмежити насильство до необхідного мінімуму. А це необхідний мінімум – це, знаєте, добре регульована внутрішня система, яка включає там міліцію, армію, таке і всі інше. Це має бути мінімалізовано. Але як це робиться? Як це має робитися? І тут, власне, показати, як це в українській історії відбувалося. Як європейська історія була, як протягом століть пробували це мінімалізувати, це насильство, і як Росії це не вдалося, далі не вдається. Знаєте, тому, ну, кажучи, принесення інших наголосів, робленіших наголосів нашої історії. Знаєте, це от, як би то сказати, глобальна історія, чому зараз дуже важливо? Тому що тут не є секрет, ми це дуже відчуваємо, ми стоїмо на дуже критичному пункті нашої історії, взагалі створює, не тільки тому через Росію, але Росії також. Тому що маємо масу викликів, маємо потепління, маємо кінець ресурсів. Говориться про те, що 30-й рік це може бути рік тихого шторму. От, в сенсі, що рівень нашої цивілізації економічно зростає до такого рівня, що в нас ресурсів не буде вистачати. Навіть і візія апокаліпсу ще не є така вже уявна візія. Сам по собі факт, що який зараз у популярності набувають антиутопії, з яких голівудівських фільмів знімається про кінець людської цивілізації. Це про що говорить? Ми стоїмо на дуже ключовому етапі нашої історії. От, нам має певних розв'язок, але щоб ми ті питанські розв'язки, нам треба по-інакшому про цю історію розповідати. Знаєте, от, не тільки на цю національну історію, історію нашого героїзму чи втрат, але почати описувати цю історію, читати інші зрок питання. Те саме, що ви кажете, чому вдалося, чому не вдалося.
Оце, знаєте, в цьому шукати, ці питання ставити. Я не знаю, наскільки це можливо робити в школі, бо, знаєте, все-таки дитяча психологія, дитяча раціональність, раціонально думати, ще не я такою, як дорослу людину. Але припускаю, що це не можна робити в 5 класі, то можна робити вже в 9-11 класі. От, але це вимагає дуже серйозні розмови, багато зусиль, багато ресурсів. Але я все-таки думаю, що набагато менше ресурсів, сильно, скажімо, робить інших реформ. От, все-таки я думаю, що також дуже важливо є. Вибачте, що дуже говорю багато, але це тому, що складні питання. Я вважаю, що на загал українська історіографія, українська історична наука за цей срок пішла дуже далеко. Це, може, у нас та ділянка, де дійсно можемо, знаєте, чимось гордитися. Наш спосіб думання про історію дуже сильно змінився, позитивний бік. От, і, в принципі, я думаю, що зараз є, що, ми сказати, підсумовувати, є що підсумовувати, що писати, є що переписувати. От, щоб це дійшло до шкільних підручників. Але тут скажу, що це останнє вже є, а для того треба розв'язати ту саму проблему, яку розв'язати пан Олександр. Тому що в нас не секрет, але писання, видання підручників – це великий бізнес, де рівень корупції є дуже високий. І оскільки я знаю долю мого одного з колишніх видавців, де запробив війти в це поле, просто стріляючи. Це майже мафіозні структури. Як зробити цю структуру так, щоб конкурували між собою не впливи, хто має більше впливів, чи дасть більше відкату, буде мати кращий підручник, а щоб дійсно конкурували добрі підручники між собою. На основі треба мати прозоре також на підручники цю систему. От. І це якось між собою дуже пов'язано. Я маю надію, що це станеться, але принаймні, якщо це не може робити державна, це робить, то це буде робити знизу це суспільство, зокрема, як це моя видавниця, яка пробує це робити. А це робити неминуче. Ви декілька разів так казали, що відбудова в Україні може відбуватися швидко. І тут питання, як, власне, зробити швидкою цю відбудову і на яких би принципах вона мала бути заснована? І як додаток, як нам не прогавити цей історичний момент? Дивіться, я не кажу, що це швидко, що це питання років. Це може бути питання десятиліть. Просто те, що я кажу, я повторюю те, що не можна зайти, знаєте, можна кажучи, повільно, але впевно зайти в інший стан. Стан добробуту, стан безпеки. От, я весь час кажу, стратегія равлика чи черепахи, впевно, повільно не діє. Це стратегія черепахи. Стратегія стагнації. Насправді зміни відбуваються, бо дуже поволі, бо надто запізно. Для держав такої України, які економічно відсталі, в неї відсталі, стратегія має бути стрибка. Те, що називається стрибок жаби, як казав Гершон Крон. Навіть, і тут ключове питання, дуже ключова умова дуже проста. Це теж вже повторюю просто. Стрибок організовується приходом до влади нової політичного класу, який готовий, вміє і має бажання робити цей стрибок, робити радикальні реформи. Те, що було в Америці на початку 19-го, кінці 19-го років, те, що було в Сполучених Штатах, це ж було в Польщі кінці 70-х років. Навіть, оце дуже важливо, прихід цієї групи. Те, що ще не сталося, але маю на увазі, станеться в Україні. Принаймні на цьому є ну, ці підстави. Ну і знову ж таки повторюся просто. Вибачте, що може бути трафаретно і загально, може навіть банально, але ключова реформа є політична реформа. Ключова – це звільнення тої енергії. Каже Павло Шеремета, він теж повторює, що 75% економічного зростання у кожній країні – це просто вивільнення, воно кажучи, економічне підприємство знижує. Ну, тоді вже йдуть інвестиції, таке все інше. А поки цього немає, поки немає такі, знаєте, умови, що можна добре господарювати. Навряд чи нам це вдасться, це все має бути, знаєте, отак. Так само, як Росія має швидко колапснути, бо колапс – це, знаєте, питання дуже швидке. Ввечері лягаєш спати, а зранку вже колапснуло, воно кажучи. Так само і Україна має робити швидке, це не колапс, а швидкий стрибок. Тобто це дві стратегії Росії і України. От, але вважаю, що конче потрібно. Це питання, яке залишається. Можливо, я тут догматично є, знаєте, це те, що навчився, читаючи історію, думаючи про історію, що ключовою умовою є прихід до влади політичного класу, який має сили, бажання, мужність робити швидкі реформи і міняти траєкторію росту України. Оце ключова форма, роблячи в першу чергу політичні реформи, за якими заслідують економічні, гуманітарні, всі інші. Так, пане Ярославе, ми запрошували Павла, і він багато говорив про інновації, там, в першу чергу, про культуру зберігання, от, те, що нам не дуже притаманно, на жаль. Я от просто зараз вас послухав, подумав про те, що, на відміну від Польщі, за часів там Варшавського договору, нам все ж таки простіше, тому що вони виховували своїх майбутніх
урядовців і еліту на Заході на програмах Фулбрайту, а в нас є чудові Могилянка і УКУ, і ще пару непоганих університетів, де ми сподіваємось, що ці люди потихеньку навчаються і скоро прийдуть. Олександр, я вам дякую, ви гарні компліменти робите, знаєте, я в УКУ працюю, ми весь час між собою це говоримо, що УКУ виглядає дуже гарно ззовні. Середина насправді має великі проблеми, страшні проблеми, не страшні, але великі проблеми. Ми розуміємо, що ми ще не дотягнемо цього рівня, але ми хочемо дотягнути цього рівня, дуже важливо. Те, що важливо до УКУ є для нас, що ми розуміємо всі ці обмеження, про них відкрито говоримо, саме для того, щоб стрибнути. Так само, як в Україні дуже важливо, що ми повинні відверто говорити про свої обмеження. Але мені здається, знову таки, я може помиляюся, сам факт вашого існування особисто, пан Олександр, вибачте, що робимо комплімент. Чи таких людей, як ви, як Павло Шеремета, чи хтось інший показує, що вони вже готові до цього стрибка. Тому що таких, як ви, не було років 10 тому, що навіть. Я ж можу не знімаю з себе відповідальності. Так, все правильно, треба стрибати. Тому що дивіться, що я скажу. От те, що для мене дуже важливо є, може супер важливо. В Україні вже ціла група людей, які не то, що хочуть робити реформи від влади, а які вже були при владі і набили собі хулі синяки, ви в тому числі. Розумієте? Тобто ви вже не тільки маєте вашу групу, не тільки маєте бажання, що робити, маєте ще досвід, гіркий досвід, звичайно, але досвід – це дуже важливо. Тому я ще, знаєте, формулюю, що дуже важливо на майбутнє скласти, можна кажучи, ваш другий захід до влади, оцій групи реформаторів. Дуже важливо. Але все-таки повторюю, знаєте, бо це є подвійний плюс. По-перше, що ви появилися, а ви є вже. Ваша група, мене воно кажуть, знаєте, група тих, які з 14 років про владу зробили багато речей. А з другого боку, ви не тільки зайшли до влади, ви вже й вийшли з неї, маєте досвід. Ви вже знаєте, що треба не робити, або що треба робити, дуже важливо. І оце мені, як здається, дуже важлива нова якість. Єдине, що я боюся, і ще раз повторюю, я боюся, що для вас час може пройти, для нас. Я також вважаю себе, я не є вашим членом групи, я є вашим великим фаном. Вона каже, вам знаєте той, який чирлідер, який вас весь час каже, підспівує, що є молоді, гарні, красиві, вам треба це щось робити, вас підтримує, знаєте. Вам, мовно кажуть, якісь гімни співає на ході, чи продумає якісь гімни. Але дуже важливо, що я боюся, що чим довше війна, тим може менше буде шанс вам функція до влади, тому що інший порядок дня стане. Порядок вживання наростка, виживання, це я дуже боюся. І тоді ми знову буде відкинуті. Тому я знову таки вважаю, що нам, звичайно, ми не можемо самі перемогти швидко, але нам треба думати про те, про цю перемогу, що ми аж не маємо аж так багато часу. Що час може за якийсь час працювати проти нас, проти України. Оце мій найбільший страх зараз. Звичайно, інший страх – це ціна перемоги. Це сумнів, але ціна перемоги також і час. Це дуже важливо для мене. Пане Ярославе, думаємо про це постійно, в тому числі розпочали цей проєкт. В мене саме останнє питання до вас. Ми задаємо просто всім нашим гостям, порадьте книгу, яку пересічний українець може зараз прочитати і все зрозуміти, і все передбачити. От неможливо, немає такої книжки, знаєте, як має хто це, з росіян, дуже хтось добре це сказав, що навіть не то, що полички такої немає, знаєте, книжок, але гної книжки немає, тому що вам в іншому світі цілком. Але, я вам зараз кажу, історія не вчить, історія підказує. Тому якщо ти про історію підказку, для мене це здалі залишається книжка Арнольда де Сото «Таємниця капіталу». Тому що він розповідає історію як економіст, не як історик. І, власне, його висновки, як мені здається, дуже близькі, найближчі до того, що треба робити в Україні. Причому пише він дуже добре, пише майже блискуче книжка, і дуже важливо, книжка не є груба, вона є достатньо тонка. І читається за один вечір. І тому я завжди, знаєте, якщо номер один, що не різні книжки, я думаю, що номер один – це книжка Арнольда де Сото «Таємниця капіталу». Це мій особистий вибір. Дякую дуже. Давно вже стоїть в мене на полці. Треба починати читати. Я не знаю, чи ви зі мною погодитеся, думаю, що ви його читали цю книжку, але нам є книжка дуже багато що. Це одна з тих книжок, в мене декілька книжок, які відкрили мені очі, але ця книжка мені дуже багато що відкрила. Пане Ярославе, ми вам дуже-дуже-дуже дякуємо за це чудове інтерв'ю, за ваш час. Я вам дякую за те, що ви робите. Я тебе можу говорити, а ви робите. Це дуже важлива різниця, за що вам особливо дякую. Пане Ярославе, ми всі знаємо, що ви так само робите. Да? Тому я дуже дякую, ви тут про мене наговорили багато хороших речей. Я не впевнений, що я на них на всіх заслуговую, але тим не менш дуже дякую. Я просто нагадаю, що це був наш проєкт «Ukraine Now – Візія майбутнього», де ми намагаємось зрозуміти, що відбувається з нами зараз, усвідомити ті помилки, які ми допустили як суспільство, і подумати всі разом
що нам робити далі. Дякую вам дуже, пане Дякую Ярославе. Дуже. Слава Україні! Героям слава! Дякую дуже!